12-річна Вероніка Гажо займається грою на фортепіано вже 8 років. Дівчинка з сім'ї музикантів і в 4-річному віці виявила бажання також займатися музикою. Тоді мама відвела її до музичної школи. З цих пір юна піаністка регулярно навчається і має в цьому неабиякий прогрес. Останній рік дівчинка займається з викладачем-методистом Тетяною Шабановою. В конкурсі «Україна єдина» взяли участь кілька учнів Ужгородської музичної школи і також вибороли призові місця. Вероніка була найяскравіша по твору, тому що цей твір, який вона представила як квазі-симфонію для тріо, це квазі-оркестр. Можна і так сказати. А вона так відчувала, вона це запропонувала, ми це відіслали. Ми не розраховували ні на що, але вона все це зробила. Вони все це видали, перфектно видали. І тому вони ще додаткові призи отримали. Тетяна Шабанова пишається своєю ученицею і описує Вероніку як старанну та вічливу ученицю. Розповідає, дівчина не показує зовні свої емоції. Але через її відношення до музики, через її показ відтворювання музичного твору, не обов'язково своєї композиції, але й інших, вона передає оцій багатогранний склад своєї уяви світу і видає його через своє відношення до виконання. І це дуже важливо, тому що до цього вона йде довгий емоційно-інтелектуальний шлях. В неї повинен бути баланс. І вона його досягає. І потім вона це видає. Це була перша перемога Вероніки Гажо як композиторки. До цього вона була лауреатом в багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсах як піаністка. Я хвилювалася. Я навіть не думала, що я дістану перше місце. Тому що я недавно почала займатися імпровізацією. І це мій перший твір. Але коли я дізналася, що він найяскравіший, я пригала від радості. Вероніка Гажо нещодавно почала займатися імпровізацією. Дівчина перемогла з композицією «Крізь призму війни». Дуже багато різних епізодів, 4 епізоди. Перший епізод, я в ньому змалювала, що все було добре, спокійне життя людей. В другому епізоді я змалювала, як в країну заїжджають танки, кидають ракети і страх. А потім в кінці другої частини я змалювала, як після цього залишився тільки попіл. Третій епізод – це я змалювала те, як у якоїсь людини зупиняється серце. Це останні хвилини життя людини. А четвертий епізод, він сповнений печалі і одночасно надії. В 4 роки і 3 місяці Вероніка попросила маму навчити її грати на фортепіано. І мама відвела її до викладача. Вдома вона часто сідала за інструмент. Я дуже щаслива за дитину. Справді, я радію всім її досягненням і бажаю їй найперше це щасливої долі і щоб вона у своєму виборі була справді щасливою і задоволеною від того, чим вона займається. Ну, так як я бачу, що вона це любить, я надіюсь, так і буде. Директор музичної школи Олена Охрим пам'ятає, як Вероніка переступила поріг закладу 8 років назад. Вероніка, крім того, що чудово грає на фортепіано, вона навчається по класу органу, вона навчається по класу композиції, а також вона навчається по класу сольного співу. І вже неодноразово виступала як солістка на сцені Закарпатської обласної філармонії з ансамблем «Угорські мелодії». Я вірю просто, що у цієї дитини, у неї нема іншого, напевно, шляху, як стати музикантом, тому що вона в цьому зростає, вона цим живе. І тільки можемо їй побажати
успіху, і щоб от таке її бажання творити і бажання розвиватися, воно у неї ніколи не пропадало. І тільки вело її вперед, і все в неї буде добре. Зараз дівчина пише токату. Хоче завершити її до вересня і зіграти на концерті до Дня музики.